Волонтерські фонди працюють наповну, та все ж потреби не зменшуються. Сьогодні до нашої студії ми запросили керівницю волонтерського фонду. Це Анастасія Чугунова. І дуже раді, що саме ви є сьогодні у нас, тому що ми зможемо поговорити про ті питання, які зараз важливі. Адже волонтерський рух і взагалі той напрямок, який зараз українці обрали, він і розвивається, і вже має свої резервні організації, коли ми можемо розраховувати і на те, що будуть доправлені всі необхідні, потрібні зараз речі, і на те, що тут люди працюють, щоб все це поповнювати, і щоб був якийсь запас навіть. Тобто зараз волонтерство розвивається такими величезними кроками, можна так сказати. Але все одно потреби є, і потреби дуже важливі. Такі зараз, на перший погляд, ми би могли, ну, про які наші зараз потреби ми можемо сказати, які з них найважливіші, на ваш погляд, тут, скажіть, будь ласка. Дякую вам за запрошення, бо це дуже важливо розповідати про це. І особливо тому, що ми робимо і в чому, які потреби нам зараз необхідні. Це, перш за все, руки. Бо у нас дуже не вистачає людей. А наше приміщення може вміщати десь до 50 людей. А якщо це буде повне наповнення, то ми займаємося саме сітками. І тому ви розумієте, що ми можемо 10 сіток робити за день, ну, на день. І це дуже важливо для військових, бо сітки – це такий розхідний матеріал, який вони кидають, і вони ж їх не забирають, вони потрібні. Не те, що кожен день, кожну хвилину. І якщо ми будемо робити набагато більше і швидше це прискорювати, то і нашим військовим це дуже допомагає. І нам потрібні, перш за все, дуже руки потрібні. Потрібна тканина, безумовно. Ну і сказати про те, що ми там, нам не потрібні гроші, ну це якось... Та й гроші потрібні, звичайно, гроші, звісно, потрібні. Про що мова, так. Про що мова, але не такі великі суми нам потрібні, нам перш за все потрібні руки. Люди, українці, я вас дуже прошу, щоб ви обов'язково приходили до нас. А, Настя, от знаємо, що зараз є багато волонтерських організацій, де також плетуть сітки великих розмірів, маленьких, різні. Тобто є запити від військових, і от хто вже напряму контактує, то вони кажуть, там розмір такий, то зробіть, так? Чи зробіть менший, зробіть які. Вже визначилися з тканиною, вже знають точно, яка треба, і вже плетуть справді за якоюсь такою дивною методикою. Тобто, коли, якщо раніше тільки пробували і думали, чи так, як ми зробимо чи інакше, то зараз вже винайшли усе, що потрібно. І тепер є, вже нічого не треба, вже є все, є методика, за якою треба плести, є тканина, яка необхідна, але її треба купувати, її треба доправляти, і треба мати тих людей, які зможуть її розрізати правильно, зможуть все це зав'язати і сформувати, і відправити. Так? Ось, так. Чи у вас розділена ця праця, чи є ті групи, які займаються одним чи іншим, чи ви всі разом все робите? Ні, ми багато експериментували з основою. Така у нас дуже цікава основа – це сітка затіняюча. У нас є люди, хто її купують, хто збирають гроші на це, да? Зелена така сітка, або багато хто на іншій основі плете, а у нас вже ось така основа. Потім ми робимо запит, хто збирає тканину, ну, це соціальні мережі, а у нас є люди, які сортують її, бо не всю тканину можна фарбувати. У нас потім хлопці її фарбують, це теж спеціальна методика, це не просто так, ну, не кожну тканину можна пофарбувати, не кожну тканину можна, ну, порізати. Є такі невеликі, невеличкі такі, як у нас такий цех, можна сказати, де саме ріжуть тканину, бо треба нарізати теж, скільки сантиметрів потрібно. А потім вже люди її вплітають у цю сітку, у цю основу. Тому у нас розділення, да, бо хтось дуже добре ріже, а хтось дуже вплітає. А хлопці у нас саме фарбують. Саме фарбують за своєю методикою. Це дуже добре, що є такий розподіл праці, да. Адже так буде швидше. Так, швидше, і да. Кожній людині буде зрозуміліше, що робити з того чи з іншого напрямку. Так? Це ж і звичайно, що люди обираються не просто так. Хтось хоче те робити, нехай робить те. Краще, бо люди бувають, що краще роблять, ріжуть тканину, аніж її вплітають. Це теж дуже добре, бо різати дуже багато. Що, ну, для кожного знайдеться у нас робота. Для кожного.
Раніше, ось коли приносили тканину, то я пам'ятаю ще той час, це з 14 року, все це пробували, все це дивилися, як буде працювати така тканина, як інша. І я пам'ятаю хімічну, коли тканину, ну, я маю на увазі не натуральну, так, а це з домішками хімічними. Коли використовували, то вона дуже погано себе показувала, проявляла, тому що вона плавилася і вона горіла не так, як потрібно. Тобто ми ж повинні розуміти, що це такий захисний матеріал, захисна частина, яка повинна теж слугувати військовим. І це теж важливо дуже знати, з чого зроблена тканина, з чого зроблена сітка, аби коли, наприклад, станеться там пожежа, станеться возгоряння, то хлопці могли дуже швидко врятуватися. Тобто це, на це теж треба мати розрахунок. Теж звертати увагу. Звісно, безумовно, давайте будемо відвертим, горить все. Ну, але синтетику, ну, не треба використовувати, бо вона, ну, швидше більше шкоди буде, більше шкоди. Ніж... якісь це обов'язково натуральні тканини. І ми вибираємо, люди приносять, я розумію, що приносять все-все-все. Там одежу, все-таки, ні, одежа нам точно не потрібна, тканину ми вибираємо яку, і тільки ту, яка такі натуральних, ну, натуральну тканину ми беремо і фарбуємо. І ще ж треба підбирати і фарбу яку, бо кольорові тканини можуть так нафарбуватися і зробити, наприклад, якийсь синій колір, ну, він нам точно не потрібен. А ось ці така зелена гама, природні кольори, оце нам потрібно, і підбиратись фарбу. Скажіть, будь ласка, чи зараз потрібний білий колір? Адже ми знаємо, що є місця, де більше снігу, і волонтери також якусь частину білого все одно виготовляють. Тому що, хто знає, чи випаде завтра сніг, наприклад, так? І в тій місцевості, можливо, з білим було би краще. Нам дзвонять військові, ми обов'язково питаємо не тільки розмір, а, ну, місцевість, приблизно, де ви знаходитесь, і приблизно, яка кольорова гама вам потрібна. Тобто просто білу ми не робимо, вони кажуть, що це, ну, відразу видно. Ми робимо якось примішками, типу вони називають грязний сніг. А, сірий, трошки жовтого. Такий жовтий, там коричневий десь, ось такими. Такі. Вони роблять білу з такими плямами. І ось це такі замовлення зараз є. Теж пам'ятаємо, що вже ми на таких помилках з самого 14-го року були, на таких помилках ми знали. І я пам'ятаю, коли просто захисну тканину привозили і казали хлопці, що вона не підходить, тому що видно. Ось захисна, видно. Наприклад, якийсь шар тканини поклали, ну все, нібито думали, що захистили, але насправді її не видно. Ну просто білу, от ровно білу, то не можна, треба, так. Не можна використовувати, бо, ну, як плями відразу видно. Буває, ще там плетуть люди, да, і вони використовують тільки один колір. Там, і воно теж відразу видно, що ти от сплів таке якесь коло, і воно зелене. То, ну, все це нам показували зйомки там зверху, да, і настільки показували, якщо це один колір, як воно видно. Тому ми вже все це зрозуміли, ми багато експериментували, і військові нам кажуть, що ви, ну, ось правильно робите, і завдяки їх там порадам ми вже привчилися і робимо, я думаю, що правильно. Ну так, звичайно. А бачите, скільки часу треба було для того, щоб багато. Зрозуміти усі, це ж технологія, це справді не просто так. Ми вже знаємо в тилу, як треба зробити там різні захисні там споруди роблять, так, люди там окопні свічки вже виготовляють, плетуть сітки, але треба правильно знати як. Подушки передавали, але ж знову таки хлопці кажуть, ви ж з пір'ям ні в якому разі не передавайте, бо що ж ми тоді будемо з ними робити? Тобто це теж знання, які отримуються з досвідом. І сітки там, чи то техніка, чи то машина, чи то просто десь зверху, ну, треба прикрити, да? Ну, це теж треба розуміти, для чого ви. У нас вже є розміри, які ми розуміємо, яку техніку вона йде і де вона буде використовуватися. Тому там кожний стежок – це дуже важливо. Хто приходить переважно до вас? Чи є люди різного віку? Різного, так? Дуже різного віку. Багато переселенців приходить, тому я запрошую всіх переселенців допомагати нам. Інколи приходило, ну, і до 50 людей. Зараз, ну, це 10-15. Ну, від чому, як ви думаєте, чому зараз менше стало? Я не знаю, може втомилися.
Я розумію, що втомилися. Може, хтось там роботу знайшов, але ми працюємо у вихідні, в суботу, неділю. Тому без питань приходьте обов'язково. В нас зараз і тепло, і у нас і дружня атмосфера, і кава, чай, ну все є. Все для того, щоб людина почувалася себе комфортно і допомагала країні. І в такому осередку волонтерському завжди можна знайти друзів. Да, завжди можна знайти людей, які можуть і знадобитися у звичайному житті. Тобто, скільки ми маємо таких випадків, коли познайомилися у війну, коли познайомилися в волонтерському осередку, а потім це вже друзі на все життя. Це 100%. Тобто ти, ну, приходить незнайома тобі людина, вона ніби стоїть там, ну, щось робить, да? Ти знайомишся з нею, виявляється, що вона, ну, така цікава, ну, таке цікаве життя, і вона розповідає, там, щось ділиться з тобою. І все, ти, ну, починаєш товаришувати. Ну, дійсно, вже у нас є така компанія, у нас, ну, я можу сказати, що це мої друзі вже. Ну, ось так. Yeah. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, okay. Насті. Yeah. Будемо далі спілкуватися з приводу того, як саме потрібно налагодити роботу, передавати. Ось це питання таке дуже важливе, бо передавання сіток і взагалі усього, що готують волонтери, воно теж дуже важливо зробити його правильним, аби хлопці отримали, дівчата отримали точно, аби це там не було в дорозі ніяких проблем. Тобто з цим ось хто керує? Це ви керуєте цим процесом? Ні, я керую я цим процесом. То на початку теж було дуже багато питань. Ну, ми не розуміли, кому ми віддаємо, да? Тобто, ну, приїжджають, кажуть, що ми волонтери, і зараз та ми хто знає, ну, звідки, таке, так. Бо на початку такий невеликий хаос. Але ми розробили замовлення, ми розробили таку форму, і ми розуміємо, що найкраще, звісно, запити отримувати саме від військових, і щоб саме військові приїжджали і забирали. Розуміємо, що це інколи і неможливо, але ми намагаємося так зробити. І зараз ми, ну, вже у нас є бригади, які постійно у нас замовляють, але й приїжджають волонтери, ну, яких ми, не можна сказати, перевіряємо, але, ну, ми вже розуміємо, хто вони, і ми їм віддаємо, і потім ми отримуємо фотозвіт. Треба на довірі, щоб все працювало, да, обов'язково, бо може бути будь-яка ситуація. Будь-яка ситуація, і такі випадки на початку були. Тому ми розробили вже і документи, і фотозвіти, бо, ну, і все ж таки, знаєте, треба підтримувати у людей розуміння того, що ми робимо. Треба показувати, що не просто там комусь ми віддаємо, і що ми робимо незрозуміло для кого і для чого. І ми обов'язково в своїх телеграм-каналах виставляємо там фотозвіти. Окрім сіток. Що іще? Ну, я знаю, що солдатам взагалі хочеться хоч якусь частинку дому, частинку тепла, бо багато з них вже стільки довго там знаходяться і, ну, ним не можуть. Вони не можуть побачити рідних і не можуть потрапити і взагалі. Що ще додаєте? Ну, да, спочатку у нас були тільки сітки, бо ми не знали, що там, як їх робити, а потім, знаєте, приходять люди і кажуть, а ось ми в'яжемо там шкарпетки. І вони, жінки, почали в'язати шкарпетки, і військові там з радістю їх забирають і носять їх. Потім ми почали збирати продукти харчування для них, і вони теж приїжджають. І ви знаєте, це так мило, коли, ну, ні, ну що ви, ну ми не візьмемо. Ну як це, ну це ж для вас. Ну, тобто, розуміння того, що вони такі ще соромляться, щоб дуже полюбляють солодощі та каву, та чай, бо це для них. Ну, це те, що взяв в кишеню собі, да. І ти можеш з'їсти, і в тебе одразу в кишені щось є, щось так, справді. Є. Це дуже добре, щоб щось хоча б було б таке ще, поживне. Да, ми робимо окопні свічки теж. Теж почали це робити, і пішли замовлення, запити. І це хлопці у нас роблять, і вони прям, ну, вже великими партіями віддають, і експериментують з військовими, там радяться. Ну, це теж. Знаєте, Настя, я зараз бачу, що ми взагалі вже стільки всього навчилися робити разом, що вже можна такі виробництва невеличкі на будь-яку тему, на будь-які вже потреби ми зможемо все зробити. Да. І це настільки нас, ну, радує, і дуже хочеться, щоб ми і потім, і надалі, і щоб завжди ми були такими. Да, щоб ми були разом і підтримувати у собі оцей, як то кажуть, бойовий дух. Настя, ну, наостанок звернення від вас. Звернення. Я хочу побажати українцям не втрачати надію,
не втрачати позитивне мислення і, найголовніше, не відкладати своє життя на завтра. А якщо ви трішки втратили цю надію, то ви приходьте до нас, бо у нас така, ну, дружня атмосфера, і ми вас і нагодуємо, і каву, чай ми вам запропонуємо, і навіть ще і друзів вам теж запропонуємо. Ось так. Так що, да, особливо приходьте, у нас все є. У Анастасії Чугунової, такої керівниці. Все є, приходьте обов'язково. Все є, і все ви вже змогли зробити, згуртували людей. І ось така ваша, таке ваше вміння організаторське, такі здібності, вони допомагають вам і в житті. Хтось плете, хтось організовує, ну, всі потрібні, всі потрібні. Так, звичайно. І, ну, тут така ваша велика заслуга. Ви все вже зуміли зробити за цей час і вже досвід маєте. Ми разом зуміли все це, всі ці методику, досвід, це ми зробили разом і головне, працюємо і дуже чекаємо на людей. Будемо сподіватися, що відгукнуться мешканці нашого міста, відгукнуться, можливо, ті, хто приїхали з інших міст. Звичайно, ми розуміємо, що важко зараз, важко втриматись і важко взагалі пережити усе, що відбувається з нами, але потрібно об'єднуватися і, звичайно ж, бути разом. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30 і зустрінемося вже завтра. До побачення. We'll be right back.